Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки проговоримо ще одну досить цікаву тему, яка стосується взаємовідносин між Росію і, на перший погляд, якщо раніше здавалось, досить вірним її союзником. Мова йде про вірменську державу. З засобів масової інформації ми маємо відомості, що відносини між відповідними державами в останній період часу різко погіршились. І причини, знову ж таки, наступні. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян розкритикував російську миротворчу місію у Нагірному Карабасі, заявивши, що той не виконує своє завдання, а також заявив, що залежність Вірменії у сфері безпеки тільки від однієї країни, а саме Росії, була стратегічною помилкою. За словами політика, Росія сама йде з Південного Кавказу. Він наголосив, що ніякі західні сили, про які говорять у Росії, не підштовхують Єреван до розриву з Москвою. Але потрібно розуміти, що якраз перший такий камінь розбрату, який ми бачимо між Росією і Вірменією, він якраз пов'язаний з тим, що росіяни, за думкою Пашиняна, вони не виконують ті зобов'язання, які взяли в контексті присутності так званого миротворчого контингенту у Нагірному Карабасі. Також у подальшому стало відомо, що у Вірменії з 11 по 20 вересня відбудуться спільні вірменсько-американські навчання «Eagle Partner 2023». Міноборони країни уточнило, що навчання пройдуть у рамках підготовки до участі у міжнародних миротворчих місіях. Також варто відзначити, що Вірменія вона входить у військовий блок ОДКБ поряд з Росією та ще кількома країнами, які раніше були членами Радянського Союзу. Вона підтримує партнерські відносини з НАТО. І варто також відзначити, що перші спільні навчання військових сил США та Вірменії були ще в 2013 році. Але зараз, враховуючи таке загострення у відносинах між Росією та Вірменією, ці навчання ми бачимо в цьому місяці. Росії, звичайно ж, не сподобалась така поведінка Вірменії, і вони почали висловлювати, як говорять там, жорсткий протест Вірменії через низку недружніх дій. Отже, 8 вересня Росія викликала посла Вірменії для висловлення йому протесту з приводу низку недружніх кроків, зроблених Єреваном, що стало ще однією ознакою напруженості між двома країнами. У російському міністерстві закордонних справ заявили, що послу висловили жорсткий протест через: перше, запуск Вірменії процесу ратифікації Римського статуту, який робить країну учасником Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Чому так дуже Росія за це переживає? Тому що у березні 2023 року відповідний суд видав ордер на арешт російського диктатора Путіна, основне звинувачення, яке полягає в депортації цим вбивцею українських, знову ж таки, жителів, дітей. Друге, чим незадоволена Росія, це те, що було прийнято рішення провести якраз оці військові навчання з Сполученими Штатами. Далі вони також засудили передачу гуманітарної допомоги Україні і візит до Києва дружини прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна Анни Акопян. І це також такі відомості є в засобах масової інформації щодо цих, знову ж таки, подій. Далі. МЗС Росії висловило послу ноту протесту, в якій йдеться про неприйнятність образливих висловлювань спікера парламенту Вірменії Алени Симоняна на адресу речниці російського міністерства Марії Захарової. Той у межах публічної полеміки назвав її якоюсь секретаркою, відповідати якій він вважає не своїм рівнем. До речі, все дуже правильно сказав з приводу позиції Марії Захарової в Міністерстві закордонних справ. Тільки я б її ще би назвав би так, як про це говорять
всі в Україні, що вона навіть не секретарка, прес знову ж таки алкаше. Російське міністерство також передало занепокоєння затриманням у Вірменії оглядача російського видання «Спутник Вірменія» Ашота Геворкяна та блогера Мікеела Бадаляна, відомого активною проросійською позицією. Слідчий комітет Вірменії 7 вересня повідомив, що їх було затримано в рамках справи про незаконний обіг вогнепальної зброї. У документі також йдеться про те, що Москва, незважаючи на претензії, продовжує вважати Вірменію союзником. Єреван на ноту і виклик наразі не відповів, але це дані станом знову ж таки на 8 вересня, коли відповідна Радіо Свободи опублікувала відповідну інформацію. З цього матеріалу можна знову ж таки зробити висновок, що є значні напруження у відносинах між Росією та Вірменією, і в подальшому диктаторська держава вона зможе втратити ще одного досить, як вони вважали, важливого союзника. Це, знову ж таки, вірменська держава. Чи буде робити Росія якісь кроки, щоб не втратити свій вплив в офіційному Єревані? Ну, це, знову ж таки, очевидно. Вони, знову ж таки, можуть підштовхувати людей Вірменії до якихось акцій протесту для того, щоб змінити Пашиняна і щоб далі Вірменію керував якийсь більш проросійський політик. Не будь-якому випадку можуть робити якісь дії, але Вірменії також потрібно зараз задумуватися про свою безпеку. Тому що саме тоді, коли Україна почала розривати відносини з Росією, це був 2014 рік, Росія здійснила анексію Криму і далі окуповувала частини Донбасу, Луганської області, а в 2022 році пішла загалом повномасштабною війною проти України. Тому ось тут Вірменії потрібно засвоювати ці уроки і максимально озброюватись. Тому ось така ситуація склалася між цими двома країнами, і ми знову ж таки далі будемо спостерігати за тим, чим знову ж таки завершиться ця історія, чи зможуть у подальшому Росія і Вірменія улагодити свої непорозуміння. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!